Тема нашої передачі – що покласти у портфель школяру, щоб його обід був корисний і смачний. Сьогодні ми спробуємо розглянути шкоду і користь шкільних перекусів, рекомендації педіатрів, дізнаємось, як краще скласти обід для дитини, а чого взагалі не давати їсти в школу, а які продукти ви, батьки, даєте дітям. Взагалі вони нормально харчуються в школі, але якщо так, то дається завжди печиво і водичка. Це саме основне в день, кожен день. А як ви ставитесь до канапок, до чогось такого? Ну, канапки кожен день не підходять, це навіть самі вчителі говорять, це кожен день ковбасою він не буде їсти. Може поділитися з правилами з іншими батьками, що варто, а чого не варто давати до школи дитині? Ну, я думаю, не варто цукерки, ну, канапки – це не вихід на кожен день, а таке, як в кожній школі повинне харчування вистачати кожній дитині, щоб повноцінно харчуватися. Але якщо то першачки або учні молодших класів, вони ж постійно хочуть щось перехопити, тим більше, що мозок виснажується і енергії багато потрібно. Як ставитись до сухофруктів, горіхів? Ну, це теж варіант такий, що можливий, якщо... Але першачки, вони такі, знаєте, де не підуть, теж загублять щось. То сухофрукти можливі тільки в тому випадку, якщо вони будуть в якомусь контейнері. Канапки, булочки, пончики, все, що є. Поділіться, можливо, правилами з іншими батьками, що варто давати, а чого не варто? Не знаю, що варто, що не варто. Дружина кладе чи ви? Так, так, дружина так. Отки яблучка, печенько, сочки, булочки. Вистачає їй? Вистачає, вона вдома потім багато їсть, бо вона не хоче обідати в школі. А чому не хоче обідати? Каже, що не смачно. Не смачно, так? А скільки років, в якому класі? В першому класі. Можливо, вона ще не звикла до шкільного? Може, вона тільки адаптовується, до не привикла. Чого не варто давати діткам на перекус? Ну, шоколадки такі солодощі, що вони перебивають апетит. Канапку, яблучка, бананчик і чайок в термос. А вистачає йому? Ну, не знаю, вистачає? Так. Вистачає тобі? Так. А що найулюбленіше мама в школу дає? Яблука. Любиш яблука? А на твою думку, навіщо дітям яблука їсти? Щоб мама каже, щоб були білі зуби. Я думаю, фрукти, чайочок обов'язково. Ну, якщо в столову, хай ходять, беруть супчик. У пошуках ідеальної трапези для дитини зовсім не обов'язково пакувати повноцінний мамин обід в окрему сумку. Достатньо лише знати необхідний мінімум продуктів для енергійних малюків. Кальцій, калій, нервова система, м'язева система. Все це міститься, як правило, в фруктах, в овочах, в ряді чорний хліб, наприклад, там так, якісь добавки. Слід нагадати про те, що дитина обов'язково повинна приймати певний об'єм рідини. Тобто на сухо, як кажуть вранці, з'ївши чисту канапку, не варто. Все ж таки вона повинна прийняти якусь рідину, це узвар, чай. Вітаміни групи В, також наш зір, ПП, шкіра, міститься в фруктах, овочах, особливо в бобових культурах. Тобто це ті продукти, які вкрай нам необхідні, і вони повинні входити в наш раціон для того, щоб наша дитина могла працювати цілий день з користю для себе і не бути втомлена. Діти в школі витрачають дуже багато енергії, тому важливо, щоб в перервах між заняттями повноцінно їли, не завдаючи шкоди своєму шлунку і наповнюючи організм необхідними поживними речовинами. Прийом їжі шкільної, якщо ваша дитина не хворіє нічим, тобто в неї немає якогось дієтичного особливого харчування, якщо ж шкільна їжа в шкільній столовій не влаштовує у вас якихось міркувань, чи там є смажена їжа, чи є продукти, які дитина просто не вживає з певних міркувань, ви можете дитині давати перекуску, тобто видавати їй собою в лоточок їжу для того, щоб вона могла прийняти на перерві. Що ж сюди входить? Аналогічно, ми можемо дати як фрукти, так і додати щось з овочевих продуктів, наприклад, кусочок моркви, видавати груші, будь-які фрукти, горіхи, сухофрукти, ізюм, курагу, печиво, бажано цільнозернове печиво, тобто якісне, хороше печиво.
Ідеально буде, якщо ви це зробите самі в домашніх умовах, спечете це печиво з муки грубого помолу, добавивши туди тих самих сухофруктів чи горіхів. Може бути кусочок твердого сира. Аналогічно, салат може бути буквально приготований салатик окремо. Це вже залежить від того, які смакові вподобання вашої дитини. Але ні в якому випадку перекуска не повинна бути складати із склянки соку і круасану, або якогось печення, чи ще гірших варіантах сухариків, чіпсів, які дитина купила в буфеті чи в найближчому магазині, який є. За словами експерта, сухофрукти – це найкраща альтернатива солодощам. Про те, що ласують між уроками діти, ми запитали в учнів молодших класів. А що тобі мама дає до школи? Мені канапки. А ще що? Буває, що ще дає яблука, груші. А попити? А пити воду. Канапки, яблуко, цукерки і кексики. Я беру з собою канапки, їм канапки, беру собі груші, яблуки і виноград трохи. Я беру сок, печеньє, деколи яблука беру. Що б твоя мама ніколи б тобі не дала з собою до школи? Наприклад, піцу, шоколадку. Мені мама дає домашні сендвічі, домашні булочки. Що складається домашні сендвічі? З сиру домашнього і хліба. Це корисно? А от фрукти і сухофрукти корисні і чим? Так, вони корисні тим, що вони дають дітям енергію і сили. А часто доводилось бачити в столові чи в класі, що дітки їдять якусь, на твою думку, шкідливу їжу, яка це їжа? І от вони їдять бумснек, піци, чіпси. Вони дуже шкідливі тим, що не знати, коли їх зробили. І які там складники, так? Чіпси, наприклад, це ж хімія? Так. Я беру домашні канапки. А ще що? Яблучка, груші і різні фрукти. А що найкорисніше з того, що ти береш до школи, на твою думку? Канапка. А чим же ж корисна канапка? Вона є з ковбасою, а ковбаса дуже корисна, бо вона з м'яса. А ти знаєш, що сучасна ковбаса не завжди з м'яса, там багато хімії. Моя мама деколи сама робить ковбасу. А якщо домашня, то це дуже добре. Мама робить ковбасу і мені кладе їх в канапки. Молодець. Я беру до школи, мені мама дає фрукти, а також солодке. Яке солодке? Палички та подушечки. Мені мама дає печення. А коли ти його їсиш? На перерві. А так, взагалі, чим харчуєшся ще в школі? Бараболею, котлетою і соком беру. Це корисно, на твою думку? Так. А що шкідливо? Всякі цукерки, шоколадка. Я беру різні цукерки і тепер вже нічого не беру, тільки бублики і ще щось. А чому? Бо цукерки шкідливі і їх не варто вживати. Добова норма калорій для дітей молодшого шкільного віку – 2300 кал. Калорійність перекусу, який батьки дають школярам із собою, повинна становити не більше 20% від загальної кількості. Що зробити, щоб дитина менше хворіла? От іде грип, епідемія і так далі. Ми завжди одна рекомендація. Дитина повинна нормально харчуватися з однієї сторони, і з другої сторони не перевтомлюватися. Але перевтомлення може бути зумовлене нестачею або неадекватним харчуванням дитини. І от один з елементів, в зв'язку з чим дитина ваша може дуже часто хворіти. Перерва між уроками 10 хвилин мала та 20 хвилин велика. Часто цього часу не вистачає дитині, щоб встигнути забігти в шкільну їдальню і пообідати. Діти молодшого та середнього шкільного віку повинні за цей час не тільки підготуватись до наступного уроку, встигнути перейти з одного класу в інший, а й перекусити. Ваші малюки, перший раз пішовши до школи, вони стикаються, особливо першачки, так, з проблемою того, що міняється режим дитини. Міняється режим харчування, це вже не садочок. І є, немає постійно няні, немає постійно мами коло нього, так же ж. І дитина міняє свій стиль харчування і стиль життя взагалі.
А що стосується більш старших дітей, у нас починається перенавантаження, тобто є додаткові заняття, є продовжена група при необхідності, репетитори, тобто там вже йде мова про надмірне навантаження. Якщо ми будемо говорити про малюків, які тільки перші пішли в перший клас, так же ж, що є позитивно? Позитивно є те, що дітки все ж таки будуть харчуватися регулярно. Якщо ви забезпечите їм ранішній прийом їжі, так, перекус у них завжди буде в школі зумовлений шкільною перервою. В дальнішому обід і вже друга половина дня, це вже залежатиме від вас, наскільки ви правильно організуєте це харчування. Спеціалісти переконані, сніданок перед школою обов'язковий. Вранці наша дитина йде до школи і, відповідно, її основне завдання – це розумова робота. Він повинен думати, швиденько запам'ятовувати матеріали, так? Менше йде фізичне все ж таки навантаження, в основному це робота мозку. І мозок хоче білкову їжу. Тому зрозумійте, що перекус чисто вуглеводний, чайочок і, можливо, там якийсь печенька чи канапка нам не забезпечить того, що дитина зможе повноцінно працювати. Дуже часто такі діти, які тільки отак легенько перекусили, вони після другого року вже втомлені, вони вже неуважні, вони вже нічого не хочуть, тобто дитина вже втомлена, в неї просто немає сили, зрозумійте одне. Тому сніданок повинен мати, включати в себе білкову їжу. Крім того, нам необхідні продукти крохмальні, які містять крохмаль, тому що вони також заряджають енергією дитину, а нам треба білки для роботи мозку, а енергія для того, щоб це все швиденько працювало і утилізувалося в нас. Оптимальним сніданком він повинен бути не настільки важкий, але в той же час калорійний достатньо. Може бути омлет, молочно-кислий сир, наголошую, молочно-кислий сир саме, він найбільш оптимальний. Може бути сирна запіканка, сирнички. Налисники, які мама перед тим зготувала, вони вже підігріті. Може бути каша, будь-який вид каші, яку дитина надає перевагу. До цього може додаватися невеличкий кусочок чи риби, чи м'яса, буквально для того, щоб ну, якимось мірі поповнити білковий запас їжі. Це не має бути такий повноцінний кусок м'яса. Якщо ми говоримо за сир, він може бути солодкий, солоний, з приправами, як фруктовими. Горіхи можуть бути, фрукти. Якщо дитина надає перевагу більш солоній їжі, він може містити добавки зелені. Петрушка завжди в нас є заморожена у всіх, цибулька в нас є заморожена. Чуть-чуть підсолити, дитині його поставити разом з тим кусочок чорного, бажано би, цільнозернового хлібчика, дитина з цим може повноцінно наїстися. Прийом напитку. Це, звичайно, це не повинен бути магазинний сік. Це не повинен бути, бажано, щоб це не було постійно, кожен день один і той же чай, скажімо так. Якщо і чай, то краще його робити трав'яний. У нас є можливості і сухофруктів зробити чай, також і городина, і листочки, і карпатські чаї. Тобто чай, який є вітамінізований. Періодично можна дозволити дитині какао, якщо в неї немає на це алергії. Ну, знову ж таки, це не повинно бути щоденне. І ні в якому випадку не може бути розчинний оцей несквік, чи будь-який розчинний шоколад і так далі. Це є харчування не зовсім хороше, скажімо так. Якщо ви іноді це дозволяєте дитині раз у місяць, звичайно, це допустиме. Але це не повинно бути входити в щоденний раціон дитини. Для шкільного сніданку не підійде магазинний йогурт або сирна маса. Це ж стосується і ковбасних виробів. Відносно напівфабрикатів, які є дуже в широкому асортименті в наших супермаркетах, і, скажімо, дуже легкі для застосування, зручні для мами. Ви знаєте, ні сосиски, ні сердельки, молочна ковбаса, ну я вже не говорю про копчені ковбаси, бо це не є продукти харчування для дітей, не рекомендується вживати у вигляді сніданку і взагалі вживати їх якомога рідше. Тому що ви самі розумієте, що це не є повноцінний продукт харчування. Все ж таки, воно треба називається субпродукти, так? Навіть і не субпродукти, а напевне, ну, навіть важко підібрати назву, так же ж. Скільки там є м'ясних, по складу є м'яса, там трудно судити. В основному там є дуже багато хімічних добавок, так, смакових добавок, скажімо так, які, власне, шкідливо впливають на дитину, з однієї сторони, для здоров'я дитини, а з іншої сторони, вони викликають привикання. І недаремно можна почути таке, що дитина дуже любить сосиски. Воно так привикло до сосисок, прекрасний сніданок. Воно обумовлено тільки одним. Смакові добавки, які є в цих продуктах, викликають привикання. Я ще раз повторююся. Замість цього ви можете цілком зварити кусочок м'яска, стушити, спекти його,
і дати менший кусочок, аніж сосиска по розміру, але воно буде набагато корисніше, аніж сарделька чи сосиска, чи молочна ковбаса. Відносно цього категорично ми забороняємо це вживати. Аналогічно стосується не зловживати магазинними йогуртами, особливо сирочками, йогуртами. Знову ж таки, особливо, коли є якісь смакові добавки, чи там полуниця, чи джеми, так далі. Це можна зробити і в домашніх умовах, так же ж йогурти сьогодні є закваски. Вони будуть набагато корисніші, аніж ті, що ви купляєте. Про шкоду і користь шкільних перекусів у героїв нашої програми «Власна думка». Шкідливо, думаю, що багато хлібу і цукерки. А чим цукерки шкідливі? Тим, що там дуже багато цукру. Цукерки чуть-чуть шкідливі, а канапки і кексики домашні, то вони добрі. А канапка з якою ковбасою має бути? А чим шкідливі цукерки? Тим, що вони в них додають хімію. А ти не помічала, коли діти їдять чіпси, піцу? Як ти думаєш, шкідливо це чи ні? Думаю, так. Чим? Ну, бо це не знати, від кого, це від когось чужого. Піца або чіпси, то це не знати, чи вони ще шкідливі, чи нормальні. Піци, чіпси, ще може бути шкідливі цукерки. І, а що корисно? Корисно це бутерброди, корисно бутерброди, там яблука, груші, там, бо вони дають вітаміни. Продукти є шкідливі. Що до школи батьки дають? Дають ще до школи дітям у однокласників. Бачила такі бумчики, там де входить хімія. Ще вони їм дають до школи різні хімічні продукти. Не варто їх вживати? Ні, не варто. Чому? Тому що вони хімічні, і ми із-за них хворіємо, і наш імунітет послаблюється. Можна брати банани, апельсини, можна ще взяти, яблуко і так далі. А чим не варто перекусувати після уроків? Сухарики, чіпси, колою запивати навіть не можна. А чому? Як це впливає все на організм? Бо там є всякі барвники, там додають всякі хімії, і від них можна захворіти чимось. І наостанок пам'ятайте, що якщо у дитини з собою буде улюблена їжа, вона її із задоволенням з'їсть. А якщо ні, то голодний шлунок може спровокувати ваших школяриків купити всілякі шкідливі харчі. І ще, якщо дитина соромиться їсти у школі, то підкажіть їй, що в компанії їсти веселіше. Кладіть у портфель кілька запасних бутербродів, щоб ваш учень міг пригостити друзів. Смачних перекусів вашим маленьким гурманам!